Україні. Далі випуску актуальні новини цього часу. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Пожежа в Калинівці локалізована, лунають поодинокі вибухи. Місцеві жителі вже помало повертаються до своїх осель. Перший вибух на артскладах військової частини під Калинівкою пролунав у вівторок ввечері. В зоні ураження опинилося саме місто та щонайменше три сусідні селища. Звідти евакуювали понад 30 тисяч людей. Відомо про двох постраждалих. Справу за статтею диверсія розслідує посилена група СБУ Вінниччини. Розглядають чотири версії. Ой-ой-ой! Перший вибух жителі Калинівки та її околиць почули у вівторок близько 10-ї вечора. Почалося біля 20-10 вечора. Десь так, приблизно. Почалося таке страшне, що... Потім почалася канонада. Стовпи вогню і диму було видно за півсотні кілометрів від військової частини, місцеві, домівки яких за кілька сотень метрів від осередку вибухів, ховалися в підвалах. Уже після опівночі керівництво служби надзвичайних ситуацій оголосило про евакуацію жителів Калинівки та ще п'яти довколишніх сіл. Але, як виявилося, евакуювали не всіх. Може, ви там документи якісь взяли? Я скуштувся. Більше не брали документи ніякі. А вас що, не забрали звідси? Чи я в погрібі сховалася. Напередодні ближче до полудня кількість вибухів зменшилася. У райцентрі будинки та адмінбудівлі залишилися без вікон. А ось у Павлівці, що за кілометр від складів, уламки снарядів влучили просто у житловий будинок. Він майже повністю вигорів. Уранці військові та поліцейські оточили район. В'їзд заборонили всім цивільним, як з боку Вінниці, так і з боку Бердичева. Евакуювати населення та ліквідувати наслідки взялися близько 1500 людей та півсотні військових та пожежних машин. Вимушених переселенців перевезли до найближчих міст. Більшість – до Вінниці. У нас люди на дорозі там приютили в Липовці, то ми побачили номер телефона, це все, і ми зв'язалися, і ми приїхали сюди в школу, боже, зразу і їсти. Давлення помірили, таблетки всякі, які кому треба. На місці вибухів працюють сапери. За даними Міноборони, на складах залишається ще близько 70% уцілілих боєприпасів. Зокрема, до таких систем залпового вогню, як «Град», «Смерч» та «Ураган». Інформація про наявність хімічної зброї на складах озброєння Збройних сил України в Калинівці не відповідає дійсності. За інформацією рятувальників, від вибухів постраждали двоє людей. Вони в лікарні. Відомо, що правоохоронці затримали в Калинівці 6 мародерів. Даніїл Снісар, Наталія Савченко, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». Небо над Калинівкою закрили до 2 жовтня. Щоправда, зменшили радіус, де діє заборона на польоти. Якщо вчора зранку це було 50 кілометрів довкола, то тепер лише 12, повідомили в Украероцентрі. І нагадаю, Укрзалізниця також внесла зміни до руху 47 пасажирських потягів, що прямували через Вінниччину. Залізничний перегін Сосунка-Калинівка закрито повністю. І зараз в Калинівці працює мій колега Даніл Синістр. Даніла, вітаю і розкажи, яка ситуація там зараз. Вітаю. Калинівка та прилеглі села потроху оговтуються від вчорашніх вибухів. Втім, під'їзди до міста з боку Бердичева та з боку Вінниці досі перекриті блокпостами. Правоохоронці не пропускають цивільний транспорт, втім дозволяють людям пішки йти до своїх осель. І поки що офіційного дозволу про те, що цивільним можна в'їжджати, немає, кажуть місцеві чиновники. Людям можна сюди повертатися, дозволено чи ні? Ще поки ні, буде прийнято рішення обласним штабом щодо повернення, але вже багато людей повернулося. Хтось десь і пішки пройшов, хтось десь проїздом проходив, але офіційно ще не можна. Але в селах люди також повертаються, тому що тримають скот і його потрібно харчувати. До Калинівки продовжують з'їжджатися рятувальники та сапери з усіх куточків України. Зараз вони проводять розмінувальні роботи у військовій частині. Дуже зрідка ми чуємо, як лунають вибухи. Це, власне, сапери ліквідовують боєприпаси, які неможливо вивезти. Ми також поспілкувалися з місцевими жителями. Багато хто ні минулої ночі, ні тоді, коли лунали вибухи, не від'їжджав і не евакуювався. Багато залишалися у своїх домівках, і люди нарікають, що про них просто забули.
сиділа в погрібі, утром вийшла. Як бахкало, тікала, але літало страшно. Я ходити не можу, я навіть не ходжу до магазину, мене ноги не цей. Якби хтось приїхав, я б поїхала. Нас ніхто не шукав і ніхто нас не виїжджав. Правоохоронці зафіксували кілька випадків мародерства. Вчора затримали 3 осіб, втім минула ніч, кажуть, пройшла доволі спокійно. Випадки були? Були випадки. Але спіймати нікого не вдалося. Цілу ніч все було нормально. Ага. Все було згідно чинно законодавства, ніхто нікуди не ліз. Угу. Все, в принципі, все нормально. У самій Калинівці відкривають магазини. Сьогодні привезли сюди хліб. Працює комісія по встановленню збитків, які завдала подія, надзвичайна подія, вибухи та снаряди, які прилітали до міста. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій і подробиці повідомимо вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, Даніїла. Це був Даніїл Снісар. Він і далі працює на Вінниччині, тож будемо чекати від нього новин. В Україні склади із боєприпасами злітають в повітря вже не вперше. Від останньої масштабної пожежі в Балаклії на Харківщині минуло лише півроку. Тоді загинуло двоє людей, а збитки від пожежі перевищили 200 мільйонів гривень. Від вибухів на військових складах тоді у березні постраждала вся Балаклія. Тож і зараз місцеві, чуючи новини з Вінниці, плачуть. Микола Борисович дивиться телевізор, затамувавши подих. Каже, майже всю ніч не спав, тримав кулаки за вінничан. Звісно, дуже переживаємо, люди постраждали. Пенсіонер без ніг пригадує свій розпач, коли прокинулися серед ночі від потужних вибухів, а поряд за парканом військової бази все палало. Он уже спал, он уже пока встал, пока оделся, без на протезы пока надел. А я бегал, документы собирал. Пунктів евакуації ще не розгорнули, тож подітися подружжю було ніде. Їх вивезли з небезпечної зони і залишили на центральній площі міста. Ніч пенсіонери провели на цвинтарі. А у нас нікого більше нету. Ні у нього родичі нету, ні у мене нікого нету. Просто нікуди було. А там два сина. От возле них сиділи. Люди в Балаклії діляться на тих, хто одразу збагнув, що треба тікати, і тих, хто не усвідомив масштабів лиха. Валентина Олександрівна, навіть коли в її будинку обвалилася стеля, взялася за прибирання. Вона мені говорить: ма, ти чо, давай одягайся, во що хочеш, виходи, база воєнна горить. Люди бігли, не розбираючи дороги, просто якнайдалі від військової частини. Тікаючи, хапали лише найнеобхідніше – документи, гроші. Хтось рятував сусідів, вивозив собак та котів, а хтось навпаки лишав старих батьків, прикутих до ліжка. Дочка кричить, мама бросає, вона як-никак уже почти 87 років прожила, що ти будеш, снаряди ловити? І ми її оставили. Таких на поселці було дуже багато. У перші дні після надзвичайної пригоди, коли вибухи вгамувалися і всім дозволили повернутися у місто, серед зруйнованих домівок тинялися розгублені люди. Вони й тепер здригаються, чуючи вибухи, адже на полігоні поблизу Балаклії досі утилізують снаряди, які тоді порозліталися навколо і не розірвалися. Наталія Савченко, Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, новини телеканал Інтер, Харківська область. Після вибухів у Балаклії на Харківщині були покарані 80 офіцерів ЗСУ. Про це напередодні під час засідання воєнного кабінету РНБО повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Також він розповів, хто відповів за пожежу на складах у Сватовому. Під час подій, які сталися в Сватово, хотів би нагадати, що був звільнений заступник начальника генерального штабу генерал-лейтенант Хижий. Були притягнені до відповідальності і об'явлена службова невідповідність 6 генералам і 46 офіцерів. Підсумком роботи в Балаклії дисциплінарної відповідальності були притягнуті близько 80 чоловік. Різні міри покарання, починаючи від звільнення і завершуючи зняття з посади і розжалення, і пониження посад. В Києві палав корпус Національного університету харчових технологій. Загорілося під вечір у хімічній лабораторії на 8-му поверсі. Там саме був професор університету, його врятували пожежники. Аби загасити вогонь, надзвичайникам знадобилося менше години. Однак приміщення лабораторії вигоріло вщент. У ДСНС взяли проби повітря, хімічних речовин не виявили. Причину займання встановлюють.
Доба на Донбасі минула без втрат. Бойовики 15 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Авдіївку обстрілювали зі стрілецької зброї, з гранатометів били поблизу Пісків. Під ворожим вогнем також опинилися підступи до Широкиного і Талаківки. А станицю Луганську російські найманці обстріляли з гранатометів. Наші армійці кілька разів відкривали вогонь, аби примусити противника дотримуватися режиму тиші. До 2 років колонії поселення засудила окупаційна влада Криму Гельмі Умерова. Адвокат Микола Полозов заявив це рівноцінно смертному вироку. Адже в Умерова хвороба Паркінсона, діабет та хворе серце, і він потребує постійного нагляду лікарів. Справу проти заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу відкрили ще торік. Кремль звинувачує Умерова в закликах до сепаратизму. В інтерв'ю телеканалу АТР він говорив про необхідність посилення санкцій проти Росії, які змусять її віддати Крим і Донбас. Я нагадаю, днями суди окупованого Криму ухвалили вироки ще 2 нашим землякам. Миколі Семені дали 2,5 роки умовно, Ахтему Чийгозу – 8 років тюрми. На Київщині викрили зловмисника, який торгував персональними даними українців у мережі. На комп'ютерах 40-річного чоловіка, який довгий час працював системним адміністратором у різних державних та приватних компаніях, співробітники кіберполіції знайшли 250 баз даних. Їх чоловік незаконно продавав в інтернеті. Українські розробники придумали, як добувати воду з повітря. Кажуть, їхня технологія дозволить аграріям заощадити на поливі мільйони і забути про пластикові пляшки і хлоровану воду з-під крана. Стартап увійшов до числа найкращих на європейському конкурсі «Бізнес-ідей». Як працює ноу-хау, знає Поліна Спасенко. Його можна отримати за час. Як втамувати спрагу повітрям, точно знає Олена. Демонструє прототип пристрою, що вміє збирати воду з атмосфери. От 15 до 30 літрів в день. Цієї води буде достатньо для сім'ї із 3-4 чоловік, абсолютно, тому що ми знаємо, що чоловіку потрібно 3 літри води в день. Зовні це буде схоже на традиційний кулер, от тільки вода в ньому не з пляшок, а утворюється з конденсату. У пристрої є мозок, що керує процесом збору вологи і її очищенням. Працює установка за принципом кондиціонеру, але грошей на електроенергію витрачати не треба. Є сонячна батарея. То, що ми наблюдаем в кондиционерах, когда водичка капает нам на голову, когда летом жарко, да, то есть эту функцию мы, то есть если в кондиционере она больше побочная, то в этой установке она основная. И направлена вся работа всей установки как раз именно на конденсацию, на выработку воды из воздуха. Подобный принцип в світі вже використовують. Наприклад, в Австралії так зрошують помідори в пустелі. Опріснену морську воду там перетворюють на пару, а конденсат йде на полив. Втім, це доволі витратно. Українська ж розробка набагато дешевша, простіша у використанні і максимально безпечна для природи, кажуть автори. Від початку цей проект теж створювали для аграріїв. В среднем на гектар для кукурузы, если мы берем, таких установок нужно будет при стандартной мощности, которая она есть сейчас, от 15 до 20 установок на 1 гектар. Но окупаемость будет в течение 1 сезона. Втім, технологию можно використовувати не тільки на полях. Для госпиталя, для военных это даст независимость от водных ресурсов на любой территории, независимо, это пустыня, это территория, где загрязненная вода, это просто территория, где необходима вода. Разом з Оленою над розробкою ідеї працювали 2 сумчан – Євген Кузьмічов і Олександр Приходченко. А втілювати задум в життя допомогли кияни – автори ще одного українського стартап-проекту, що дозволяє створювати розумні речі без знання програмування. Незабаром створений прототип поїде на конкурс «European US Award» як один з кращих екологічних проєктів категорії «Вода». Переможця оберуть 10 жовтня. Поліна Спасенко, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». У Мексиці вирує вулкан Попокатепетель. Він прокинувся після потужного землетрусу тиждень тому. Тоді загинуло 330 людей. Вулкан поки що не становить загрози для місцевих жителів. Проте через стовп попелу можуть бути перебої в роботі аеропортів. Лівійська берегова охорона у Середземному морі врятувала понад 200 мігрантів, які мало не потонули через шторм. Це громадяни кількох африканських країн та Сирії. Про загиблих інформації поки що немає. За даними Міжнародної організації з міграції, кількість біженців, які морем дісталися Європи, від початку року вже перевищила 100 тисяч людей. Загинуло при спробі перетнути Середземне море майже 2,5 тисячі біженців.
У Лос-Анджелесі на 92-му році життя помер Хью Гефнер, засновник журналу «Playboy». Про це повідомила компанія «Playboy Enterprises». Свої останні години він провів в колі сім'ї та друзів. Гефнера без перебільшення називають людиною епохою. Свій журнал він заснував понад 60 років тому. Видання не втрачає популярності й досі. Гефнер був відомим ловеласом, його завжди оточували юні моделі. Тричі був одружений. Його остання дружина Крістал Гарріс на 60 років молодша за нього. Від двох попередніх шлюбів у медіамагната лишилося троє синів та донька. Воду для пива перевірять раки. Такий незвичний спосіб контролю за якістю продукції започаткували чеські пивовари. Як працюють дегустатори із клешнями? Дивіться далі. Чеське місто Противін. Невеличке і тихе. Населення тут небагато – до 5 тисяч. Підприємство з виробництва теж обмаль. Хіба що ось ця непримітна броварня, яка нещодавно прославилася на весь світ. За контролем якості тут стежать не лише люди та техніка, а ще й раки. У нас є 5 раків, які контролюють якість води. На них закріплені датчики, які всю інформацію передають на комп'ютер. Так ми стежимо за їхніми імпульсами. Ці показники повідомляють нас про те, як змінюються параметри води. Раки дуже швидко реагують. Ми маємо результат буквально за 3 хвилини. Так звані живі індикатори допомагають поліпшити якість виробництва. Вони невтомно працюють щодня. Встановлені датчики реагують на серцеву діяльність рака. Щойно він відчуває себе у воді некомфортно, одразу починає нервувати. Усі дані висвічуються на комп'ютері. Раки – жива хімічна лабораторія. Це такий собі біоіндикатор. Швидка реакція на будь-які зміни в довкіллі. Систему постійного контролю води розробили та запатентували вчені факультету рибного господарства Науково-дослідницького інституту, що у Воднані. Вони провели низку досліджень спочатку у звичайному природному середовищі раків – водоймах. І довели, що саме ракоподібні можуть слугувати так званими біосенсорами. Ми також на фінальній стадії розробки технології бездротового сканування інформації про серцеву активність раків. Ми вже запатентували свій проект у Європі. Нові дослідження допоможуть зчитувати імпульси серцевої діяльності раків без датчиків, а за допомогою чуттєвої камери. Проєктом вже зацікавилися в інших європейських країнах. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Нова зірка інтернету – дівчина, яка застрягла на ніч в аеропорту. Машхід Мазужі запізнилася на рейси, мала провести цю ніч в залі очікування американського летовища міста Шарлот. Проте юна леді не розгубилася і почала танцювати та знімати себе на відео. До неї приєдналися пасажири, а згодом і працівники аеропорту. Ролик за 4 дні переглянули понад 1 мільйон людей. Цією позитивною новиною закінчимо випуск. Чергової опівні. Я прощаюсь з вами до завтра. Бувайте здорові!